Олег Ляшко, Радикальна партія. Дякую колегам, лідерам фракцій, народним депутатам, які нарешті прийняли рішення, щоб сьогодні в парламенті ми прийняли закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ті, хто пропонують запровадити продаж землі в Україні, це люди, які не знають української історії, це люди, які не люблять селян, це люди, які не усвідомлюють українського майбутнього. Так як, наприклад, Об'єднаним Арабським Еміратам Господь дав нафту, так само українцям Бог дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра немає, а земля повинна бути вічно в розпорядженні українців. Це не товар, це хочу зробити з нього товар. Земля – це те, що належить українцям і має належати споконвічно. Тому що треба продавати не землю, а треба продавати продукцію із цієї землі. Я зареєстрував законопроект 30 травня нинішнього року про продовження на 5 років мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але для того, щоб знайти компроміс, для того, щоб ми прийняли тут закон, для того, щоб ми продовжили мораторій на продаж земель, ми знімаємо 4727 і прошу зал підтримати спільний, узгоджений з усіма лідерами фракцій законопроект 5123-1, який продовжує мораторій на один рік. На жаль, це всього один рік, але це краще продовжить мораторій, ніж не мати взагалі нічого. І з нового року мати вакханалію. Наступний крок, який має робити уряд, це підтримка фермерських господарств, це розвиток села, це повернення молоді до села, це розвиток інфраструктури, це розвиток тваринницької, рослинницької галузі, які загубили. І треба пам'ятати одне – земля має належати українцям, українські селяни мають бути господарями на своїй рідній землі. Прошу проголосувати за заборону продажу землі.